Є ще запитання до пана Миколи Княжицького. Я вас вітаю, добрий вечір ще раз. Глядачі вже вам ставили запитання в час ефіру, але є ще тому не можу вам не задати, бо ображаються пане Миколо. Є така цитата. Секунду запитує Юля Істянайська. Прошу вибачення, якщо неправильно прочитала нік. З Окупантами і терористами переговорів не ведуть, тим паче, якщо ти не маєш якогось бронежилету, як думає пан Княжицький, з чим Зеленський їде з голими руками, чи все-таки має якийсь бронік? Пряма цитата я думаю, що він їде з ілюзіями, з ілюзіями, що він якимось чином чи обдурить Путіна, чи переконає, чи може навпаки, він хоче погодитися на його умови, але я. Не бачу зараз, щоб Росія, путінська Росія, яка мріє про знищення України або про те, щоб Україна стала частиною одновленого радянського союзу, мала якесь бажання з нами домовлятися про мир на тих умовах, на яких це вигідно українському народу. Тому широко кажучи, я сенсу в цих переговорах не бачу. Наскільки ви вважаєте зміниться щось в Україні після нормандського формату? Василь Вовкунець. Залежить від того, що саме там буде відбуватися. Якщо буде підписаний боснійський варіант, то я думаю, що українське суспільство не повинно на це погоджуватися. Бо якщо погодиться, то це всі наші здобутки, які ми мали е, після майдану, тобто наш євроатлантичний вибір, наша незалежність, наш ефективний розвиток все це буде перекреслено. Тому я категорично проти таких рішень, а саме їх озвучує нинішня сучасна влада. Як ви вважаєте, все таки нормандський формат себе вичерпав? Як дієвий орган, тому що були вже чотири зустрічі. Сьогодні ми про це говорили, і українська сторона в особі Володимира Зеленського, бачимо, що якось розмито до цього готова. Себе вичерпала на жаль на цьому етапі українська дипломатія, тому що в часи до президентських виборів вона була сильною. А зараз, навіть коли Лана Зеркаль звільняється, каже щодо того, що перемога України про підсудність дії Росії як агресора в суді в Газі, що це наш. Ша перемога президент і навіть не зателефонував і не подякував. Розумієте, тобто, наша дипломатія настільки слаба, що в нормандському форматі Росія бере верх, і це дуже шкода. А загалом, звичайно, ми маємо робити все, щоб стали нашими союзниками найбільші держави Європи і світу. Юля Мельник запитується сьогодні. Всі активно в Україні обговорюють нерічницю річницю гідності, а це як Зеленський з Тимошенко мірялися жартами. Скажіть, будь ласка, наскільки це доречно ну, в день, коли загинув комбат президентові України не згадувати про загиблого героя, а нецензурно висловлюється в сторону Юлії Тимошенко? Не знаю, що має пані на увазі нецензурно, але очевидно, те, що не було згадано про загиблого героя, це. Е... Непорядно, неправильно, нечесно. Ну це викликає лише засудження. Щодо Тимошенко, я не є її прихильником, але жартувати щодо її фігури, так ставитися до жінок в сучасному світі за статтю, за зовнішнім виглядом принижувати іншу людину. Я думаю, неприпустимо. І ще скажіть, будь ласка, які сьогодні хотіли би по по озвучити меседжі в день, коли шість років тому почалася революція гідності? Все це було не даремно. Ми перемогли і перемогли не завжди. Як би складно не було нам на шляху до нашої повноцінної незалежності, до нашого повноцінного життя в сім'ї європейських народів з нашою гідністю, з сильною українською культурою, з сильною українською мовою, як би не складно не було до цього йти після майдану, я переконаний запевняю всіх, що ми побудуємо сильну українську державу.